Основна ціль в лікуванні сколіозу – це зупинити прогресію та вирівняти хребет настільки, наскільки це можливо. Схема лікування залежить від віку, типу кривизни, кута викривлення, супутніх захворювань та стану легень. Хірург оцінює форму вашої спини за допомогою огляду та різних тестів. Прогресія сколіозу оцінюється за допомогою рентгенівських знімків за певний проміжок часу. Незначний градус викривлення, тобто менше 25, не потребує хірургічного втручання. Але необхідні консервативні методи лікування, такі як масаж, фізіотерапія, лікувальна фізкультура. При середньому викривленні від 25 до 40 градусів використовується корсет, щоб втримати хребет рівним, наскільки це можливо, без оперативного втручання. Інколи важко передбачити, який з типів сколіозу буде прогресувати. Особливо, коли це дитина, в якої ще не сформований хребет. Більш складні випадки при досягненні 40 градусів потребуватимуть оперативного втручання. Це встановлення системи трансфедикулярної стабілізації та корекції сколіозу за методом Ленке. Якщо у вас виникають будь-які запитання, ви можете звертатись особисто до мене в Директ або записуватись на консультацію в медичний центр Медклініка.